буду сьогодні презентація різних компаній, 7 компаній з усієї України. Виявило бажання впроваджувати електронний квиток «Місті Миколаєві». Сьогодні у нас буде презентація попередня і попередній відбір учасників для того, щоб це робити в будь-якому місті Миколаєві. Today we have such an event at 3 p.m. Seven companies are willing to present themselves. They deal with this e-ticket program implementation here, and then we'll choose one of them. Знаючи, що EBRD працює також в цьому напрямку з іншими містами, такими як Львов, здається, Дніпро. Там є Вінниця. Вінниця. Я думаю, що це буде, може бути стати наступним проєктом в продовження того, який ми зараз розпочинаємо, щодо фінансування в впровадженні цього електронного квитка в місті Миколаєві. Я хотів би надати слово людині, яка